Вже п'ятий місяць консультанти проєкту «Співдія працевлаштування» надають підтримку переселенцям, котрі втратили роботу через війну. Людям допомагають знаходити роботу, покращувати власне резюме та підготуватися до майбутньої співбесіди з роботодавцем. Люди, які шукають роботу, які звертаються за допомогою, досить різноманітні в різноманітних напрямках. Літом дуже було пік прям такої потребності. Це вчителі, які шукали. Тобто вони навіть коли працювали дистанційно, все рівно для себе розглядають завжди можливість додаткового якогось підзаробітку або, наприклад, розглядають зміну місця діяльності. З людиною працюють в онлайн форматі, а також офлайн на базі Центру науки Тернополя. Для того, аби консультант допоміг знайти відповідну вакансію, слід заповнити анкету на сайті проєкту. Внести там такі первинні дані особи, яка шукає там потребує допомоги з пошуком роботи. І вже потім, якщо там, наприклад, людина знаходиться в Тернопільській області, вона потрапляє до мене в роботу. І я зв'язуюся з людиною, запитую, що саме, якої допомоги вона потребує, і ми починаємо працювати. Наскільки швидко людина знайде роботу, залежить від її індивідуальної мотивації та бажання працювати, каже Ольга Грош. Ми орієнтуємося на те, що потрібно шукати роботу і бути більш гнучким, адаптовуватися до тих реалій, які в нас є на сьогоднішній день. І потрібно навіть для себе прописати ці такі покрокові моменти, що робити і як рухатися в своєму кар'єрному шляху. Сьогодні в рамках проєкту «Співдія працевлаштування» з пошуком роботи допомагають переселенцям в 10 областях України.